Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту на війні з Росією у бою під Роботиним Запорізької області. Ще в січні місяці загинув колишній тренер з фізичної підготовки «Київбаскету» Дмитро Марховський, який працював у ньому протягом сезону 2022-2023 років. Він мобілізувався наприкінці вересня 2023-го, а ще минулого літа працював з жіночими командами України на континентальних змаганнях. Ми висловлюємо щирі співчуття сім'ї, рідним, близьким, друзям і знайомим полеглого героя. Світла вічна пам'ять. Нинішній президент Польщі Анджей Дуда планує поборотися за пост президента Міжнародного олімпійського комітету. Термін його повноважень глави держави спливає у 2025 році. Тоді ж відбудуться і наступні вибори очільника МОК, по посаду якого має залишити нинішній керманич організації Томас Бах. Тим часом на паралімпійських іграх в Парижі, які відбудуться з 28 серпня по 8 вересня, представники 184 країн розіграють 529 комплектів нагород у 22 видах спорту. Комітети Росії та Білорусі не запрошені через повномасштабну війну в Україні, але паратлети з цих недодержав все одно візьмуть участь у паралімпіаді у якості нейтральних спортсменів – 90 росіян та 8 білорусів. Найбільші делегації – 284 – відправляють Китай, 237 – Франція та 215 – Велика Британія. Від України гаслом якої буде «The will to win», що перекладається як «воля до перемоги». У 17 видах спорту виступлять 140 спортсменів, більшість з них – 101 – мають ураження опорно-рухового апарату, в інших проблеми – порушення зору та розумово-фізичного розвитку. Півзахисника клубу «Манчестер Сіті» Філа Фодена – названо найкращим гравцем року в англійській прем'єр-лізі за версією Асоціації професійних футболістів, найстарішої у світі футбольної профспілки, яка нараховує більше 5 тисяч членів. Голосування він випередив одноклубника Ерлінга Холанда та Родрі, а також Мартіна Едегора з Арсеналу, Коула Палмера з Челсі та Оллі Воткінса з Астон Вілли. Минулого року успіх також святкував інший представник містян Ерлінг Холанд. Натомість не залишився без нагороди вищезгаданий Палмер. Його визнано найкращим молодим гравцем ліги. Таким чином, Філ та Палмер стали двічі лауреатами цього року. Раніше вони отримали аналогічні нагороди за підсумками сезону 2023-2024 від прем'єр-ліги. Бродячий нідерландець повертається. Футбольний фахівець цієї країни Патрік ван Леувен став головним тренером харківського металіста. 1925 контракт, розрахований на 3 роки до літа 2027-го. А найближчу перспективу перед ним поставлене чітке завдання – повернення в українську прем'єр-лігу. Раніше він уже працював в Україні з Донецьким Шахтарем та Луганською Зорею. Баскетбольний клуб «Політехніка» Галичина-Львів припиняє своє існування. Команда не виступатиме у чемпіонаті України з баскетболу у наступному сезоні. Клуб має фінансові проблеми, також «Політехніка» не розрахувалася з гравцями, персоналом та тренерським штабом за минулий сезон. Баскетболісти вже перебувають у пошуках нових команд. У минулому сезоні львів'яни посіли 8-е місце в регулярному чемпіонаті та в першому раунді плей-офф програли майбутньому чемпіону Дніпровському Дніпру. 3 медалі вибороли вихованці 9-ї дитячо-юнацької спортивної школи імені міжнародного гросмейстра Олександра Степановича Мороза Дніпровської міської ради на чемпіонаті Європи з рапіду, що завершився в столиці Чехії – Празі. Софія Москалець завоювала золото з рапіду і срібло з бліцу серед дівчат до 16 років. Мирон Маркевич, нетребко, даруйте, став найсильнішим серед ровесників хлопців віком до 8 років. За ключним акордом турніру з футзалу на першість Центрального оперативно-територіального об'єднання Національної гвардії України «Кубок нескорених» став виставковий товариський матч між командами ветеранів дніпровських «Локомотиву» та «Гарту». Заключним акордом турніру з футзалу на першість Центрального оперативно-територіального об'єднання Національної гвардії України «Кубок нескорених» став виставковий товариський матч між командами ветеранів дніпровських «Локомотиву» та «Гарту». Кольори останнього захищали учасники бойових дій ТЕСКи «Віктори» Ожогін і Холявко, відомий у минулому гравець низки клубів вітчизняного елітного дивізіону Ігор Плотко, Юрій Чернецький, Олександр Мошник, а також діючі вояки Сергій Валуєв і Сергій Гарін та інші. Звісно, обидві команди грали у власне задоволення, особливо не переймаючись за підсумковий результат, враховуючи статус поєдинку, хоча після фінального свистка у відповідності до рахунку переможець у нього все-таки був. Зрештою, ті, хто програли, не виглядали засмученими, як і не надто раділи ті, хто святкували успіх. Головне для обох колективів було те, що попри вік і певні негаразди зі здоров'ям, усі вони рухаються і мають можливість присвятити себе улюбленій грі. Дуже приємно, тому що
побачив хлопців, яких не бачив багато днів. Поспілкувалися, пограли у любиму гру. Також котрий раз хочу подякувати хлопцям, які нас захищають у дану хвилину, які ризикують своїм життям. Дай Бог їм всім здоров'я, щоб вони повернулися живими додому. На початку стислої урочистої церемонії підведення підсумків і нагородження присутні хвилиною мовчання вшанували пам'ять усіх, хто загинули у війні проти Росії. Після чого зібрання почергово подякували та привітали заступник начальника Центрального територіального управління Національної гвардії України полковник Олександр Шур, перший віце-президент Асоціації футболу Дніпропетровської області Анатолій Шинкаренко та представник міжнародної організації Spirit of Soccer Ukraine і Асоціації аматорського футболу України з вивчення правил EORE Євген Фетісов. Артема Василющенка з Хартії було визнано кращим голкіпером змагань. Найгрізнішим бомбардиром став Михайло Макшанов з Дніпра, а його партнеру по команді і по службі Олександру Маржановському дісталися лаври MVP – кращого гравця першості. Дуже приємно, що це все трапилось, що мене запросила команда, сформували команду, провели турнір, запросили мене. Хочу вшанувати, що ми вшанували тих хлопців, що на передовій, ще завдяки яким ми це все взагалі це все змогло бути. І дуже приємно було трохи відірватися від служби, розвіятися і своєю любимою справою зайнятися. Бронзовим призером турніру з врученням відзнак відповідного гатунку і кубка за третє місце була удостоєна команда з Кривого Рогу. Срібні медалі вирушили до іншого міста України Полтави до вояків, які базуються там. Окрім кубка, вони на згадку отримали від організаторів і брендовані футболки. Увесь набір попередньої нагородної атрибутики, який, щоправда, відрізнявся золотим блиском відзнак, став надбанням переможця першості колективу господарів військовослужбовців з Дніпра. Не забули вшанувати і сивочолих ветеранів, залізничники локомотиву на згадку отримали срібні медалі у комплекті з м'ячами. У повному обсязі такі дісталися їхнім ровесникам з гарту. На знак подяки за підтримку в організації і проведенні турніру його ініціатори і засновники разом з керівництвом Центрального оперативного територіального об'єднання Національної гвардії України відзначили і партнерів проєкту. Після чого усі традиційно сфотографувалися на загальну світлину на згадку про змагання, які виконали своє головне завдання. Адже вони стали не тільки частиною фізично-спортивної реабілітації і здоровлення для військовослужбовців, які внаслідок війни зазнали поранень і мають вади здоров'я, повернулися з полону. Зіграні матчі були для них і важливою складовою психологічного відновлення, інструментом повернення до цивільного життя. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.